Здравствуйте, мене звати Світлана. Сьогодні хочу вам показати, як в'язати ось такі раритетні стільники. Дивіться, вони тривимірні. Ось такі. Це на виворітній стороні. Це вони розтягуються. Отакі. Починаємо роботу. На лівій спиці у мене парна кількість петель. І я прив'язала перший ряд. Перший ряд в'яжуть лицьовими. Другий ряд. Кромочну зняли, не прив'язуємо. Першу петлю прив'язуємо лицьова. Накид. Наступну петлю зняти, не прив'язуємо. Лицьова. Накид. Зняти. Лицьова, накид, зняти. Лицьова, накид, зняти. Лицьова, накид, зняти. Можна отак швидко робити. Раз. Знову лицьова. Накид, зняти. Лицьова, накид, зняти. Лицьова, накид, зняти. Тобто дві петлі, одна накид, а другу знімаємо. То ви подумаєте, що зняти накид. Лицьова, накид і зняти. Дві петлі прив'язуємо так. Лицьова, накид, зняти петлю наступну. Лицьова, накид, зняти. Лицьова, накид, зняти. Кромочно прив'язуємо виворітньою петлею. Роботу повертаємо на лицеву сторону і в'яжемо третій ряд. Кромочну знімаємо, не прив'язуємо. Першу петлю в'яжемо лицьовою. Накид зняти на праву спицю, не прив'язуємо. Далі в'яжемо всі петлі лицьовими, тільки знімаємо неприв'язані накиди. Дві петлі лицьовими, накид. Лицьова, лицьова, накид зняти. Лицьова, лицьова, накид зняти. На праву спицю не прив'язуємо. Лицьова, лицьова, накид зняти. Дві лицьові, один накид зняти. І так до кінця ряду. Петлі в'яжемо лицьовими, а накиди знімаємо, не прив'язуємо. Так. Лицьова, лицьова, накид, лицьова в кінці ряду і кромочна виворітньою петлею. Четвертий ряд. Накид. Одну петлю зняти, не прив'язуємо. Дві петлі, що лежать одна біля одної ось. Лицьова і виворітня. Накид і виворітня. Прив'язуємо разом лицьовою. Буцімто це одна петля. Знову робимо накид і знімаємо виворітню петлю, не прив'язуємо на праву спицю. Дві разом прив'язуємо лицьовою. Знімаємо, накид робимо, знімаємо і прив'язуємо дві разом. Накид, накид, зняти, дві разом. Так воно швидше виходить. Накид зняти, дві разом. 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 Так, дов'язуємо до кінця ряду.
дві разом лицьовою і кромочну виворотньою петлею. Роботу повертаємо, в'яжемо п'ятий ряд. П'ятий ряд кромочну знімаємо, лицьова, лицьова. Дві петлі в'яжемо лицьовими. Накид знімаємо. Знов дві петлі лицьовими, накид зняти. Дві лицьовими, накид зняти, не прив'язуємо. Дві лицьовими, накид зняти на праву спицю. Дві лицьові і так до кінця ряду. Дві петлі лицьовими, накид зняти. Раз, два, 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 і петлю зняти. Кромочну. Роботу повертаємо. В'яжемо шостий ряд. Лицьову петлю, накид і першу петлю прив'язуємо лицьовою. Знімаємо на праву спицю. Далі робимо накид. Виворітню петлю наступну просто також знімаємо на праву спицю, не прив'язуємо. Дві разом накид і петлю, що лежать разом у нас. Ми прив'язуємо лицьовою. Знову накид, зняти. Лицьова, накид, зняти. Лицьова, накид, зняти. Лицьова, накид, зняти. Лицьова, накид, зняти. Дві петлі тут. І накид знімаємо, прив'язуємо, робимо і знімаємо наступну петлю. Дві петлі прив'язуємо лицьовою, накид зняти. Я так кажу, бо вони потім в наступному ряду будуть в'язатися разом. Так, лицьова, накид і зняти петлю. Кромочно прив'язуємо виворітньою петлею. Ми зв'язали 6 рядів. Тепер роботу повторюється з третього ряду. Рисунок повторюється з третього ряду. Так, в'яжемо лицьову петлю, накид знімаємо. Дві петлі в'яжемо лицьовими. Раз, два. Накид знімаємо, дві петлі лицьовими. Знімаємо, дві петлі лицьовими. Накид зняти, дві петлі прив'язати лицьовими. І так до кінця ряду. Раз, два, зняти. Раз, два, зняти. Раз, два, зняти. Дві петлі лицьовими. Раз, два. Раз, два, зняти. Раз, два, зняти. Лицьова в кінці ряду. І кромочна. Це ми зв'язали третій ряд. Тобто рисунок повторюється з третього ряду. Не з лицьових з першого ряду, не з другого ряду, а з третього ряду. Так, ось це наші стільники. Красиві. Так. Дякую за увагу. Бувайте здорові. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!